наче справжня на вигляд, та насправді підробка. Ось цією купюрою розрахували за товар в одному з магазинів Мукачева. Підробку продавець помітив лише ввечері, коли підраховував виручку за день. Не на камеру продавець розповів. Коли добре роздивився купюру, побачив, що вона має трохи інший колір. Мікротексти розмиті, а рельєф деяких елементів ніби набитий іголкою. А от водяні знаки на купюрі є. Та з першого погляду відрізнити оригінал від підробки досить складно. Ми також вирішили провести експеримент і попросили закарпатців відрізнити підробку від оригінала. Як ви думаєте, де справжнє, де фальшиво? Це справжнє, це фальшиво. Це фальшиво, а це справжнє. Ні, не можу. Важко? Важко. Так, візуально важко розрізнити, так? Важко. Справжнє. А як ви відрізнили, по чому? По бумагі. А ще? Ну і качество. Видно одразу, що фальшиве. Де тут справжнє, де тут фальшиво? Ну є. Фальшивка справжня. Я думаю, це справжнє, це фальшивка. Як ви відрізнили? Ну тут малюнок і гравіровка, правильно, має бути, як мінімум. Ну, якби, я знаю, ну, на погляд так відрізнило. Розповідають закарпатці про випадки, коли до їх рук також потрапляли фальшиві гроші. Були випадки в магазинах, що могли принести фальшиві гроші. Так само 500. Я відразу побачила, що це фальшиво, віддала просто покупцеві, а він вже далі посміявся і вийшов. Ну, по суті, я думаю, що з цим потрібно боротися і потрібно застосовувати якісь методи. Тобто кожна людина, я думаю, перевіряє наявність купюр у своєму гаманці. І це навіть відчутно, в принципі, на дотик. Папір і голограма – це неможливо підробити, по суті. Тим часом у поліції кажуть, у разі, якщо з вами розрахувались підробленими грошима, потрібно відразу повідомити правоохоронців. Є випадки, коли з людьми найчастіше розраховуються при покупці чи за якісь послуги фальшивими купюрами. Одразу людина може це не помітити. Є два випадки. В першу чергу потрібно звернутися на лінію 102 усно або письмово до відділу поліції. На місце виїжджає слідчо-оперативна група, документує факт отримання фальшивої купюри, тобто збуту. І вже відкриваються відомості за цим фактом, вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відповідальність за виготовлення та розповсюдження фальшивих грошей досить сувора. За таке людина може опинитись за ґратами на строк від 3 до 12 років. У разі ж, якщо ви сумніваєтесь, що банкнота, якою з вами розрахувалися або дали на здачу справжня, завжди можна звернутися до банківської установи. Там на спеціальному обладнанні перевірять, фальшива купюра чи ні. Банківський працівник, якщо купюра є фальшивою, вилучає її з обігу. Протягом 5 днів проводиться дослідження і дається заключення вже власнику, людині, фізично чи юридично це особа, щодо цієї купюри. Банківська установа не зобов'язана відповідно компенсовувати вартість цієї купюри. Та трапляються випадки, коли людина, сама ставши жертвою шахраї, випадково може спробувати розрахуватись фальшивкою. Людина несе відповідальність, яка випадково отримала фальшиву купюру, помітила згодом і намагається її збути. Тобто ця людина буде нести таку саму відповідальність за статтею 199 Кримінального кодексу України. Тобто вона знає, що вона збуває фальшиву купюру. Якщо людина не знає, якщо це випадково трапилося або миттєво, у одному магазині вона отримала, в іншому збула. Ця людина, не маючи умисла, не несе ніякої відповідальності. Тим часом Нацбанк України повідомляв про те, що у серпні цього року зафіксоване збільшення вилучення з обігу підроблених банкнот номіналом 500 гривень зразка 2006 року, виготовлених струменевим друком з імітацією ультрафіолетового захисту. У Нацбанку також радять ретельно роздивлятись купюру та звертати увагу на основні елементи захисту.